Вдруге за рік розквітли каштани у Кропивницькому. Їх можна побачити на набережній та на вулиці Шевченка. Причина того, що дерева розквітли вдруге за рік – тепла осінь, пояснила агрономка комунального підприємства «Благоустрій» Альона Ворона. Зазвичай квітнуть каштани у травні, цвітіння триває до 25 днів. Дерево походить з теплих країв. Я, наскільки знаю, це Греція. А там як тепло, вони в Греції квітнуть два рази на рік. От воно і в нас, так як у нас осінь тепла і квітне другий раз. Зараз у нас на термометрі, я дивилася, 32 градуса. Оптимальна температура для нього повинна бути 19 градусів на даний момент. Якщо зараз він буде квітнути і піде заморозок, то він трошки приболіє.